Зараз можемо спитати, як справи на Луганщині. З нами на зв'язку Сергій Гайдай, керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Як минає день на Луганщині? Вітаю. Ну, в нас, на жаль, ситуація тільки погіршується, тому що ми розуміємо чітко, що зараз для того, щоб врятувати обличчя Путлера, зараз всі зусилля будуть кинуті саме на Донецьку-Луганську область, для того, щоб вони змогли пробити свої коридори аж до географічних кордонів Донецької і Луганської області. В нас загострення йде в районі міста Рубіжного, загострення йде в районі міста Попасна. Там намагаються постійно ворог зробити прорив, атакувати. Всі спроби наші захисники відбивають, там нищать їх техніку, десятки загиблих, але розуміючи, що нічого вони зробити не можуть, прорватися не можуть, вони постійно обстрілюють всі міста, постійно обстрілюють житлові райони. Вчора в Боровському, це прямо біля Северодонецька, потрапив обстріл прямо в житловий будинок, загинула дитина, ще одна людина була поранена, але, на жаль, сьогодні так само померла. Сьогодні вже від обстрілів в нас було двоє загиблих, але тільки що керівник гірської військово-цивільної адміністрації написав повідомлення, що був обстріл села Нижнє, і там одна цивільна людина загинула і одна поранена. Ну, тобто, це не зупиняється взагалі ніколи, постійні обстріли. Ця тактика, ви, до речі, казали про те, що можна спостерігати за тим, що буде змінюватися тактика окупантів, тобто основна мета, що захоплення певних міст або реально тероризація, тероризм тих людей, які там залишаються. Ми знаємо, що їм там розповідають, що Київ вже здався, всі міста здалися, взагалі ми вас рятуємо, ось, будь ласка, їдьте зеленим коридором до Росії або до Білорусі, це також є. От тут стосовно тактики впливу на людей, які залишаються, ви бачите якісь зміни? Чи яка в них мета тоді зараз вже? Дивіться, змінюють свою думку, навіть не одиниці, а можна сказати, що ніхто не змінює. Ті консерви, які були ватні, вони просто повскривались. Ті люди, які наші місцеві жителі, вони чітко розуміють і бачили на власні очі, що ми 3 роки відновлювали Луганщину, розбудовували її, все ремонтували і будували. Ми не побудували, вибачте, жодної військової бази, ми будували тільки садочки, школи, мости ремонтували, дороги. І це все знають. От зараз борди розвісили на нових окупованих територіях тимчасово. Орки розвісили борди. Не бойтесь, говоріть по-русски. Я вам скажу, тисячі коментарів обурених просто людей, які в побуті постійно, до речі, російською мовою спілкувались. Я сам народився в Северодонецьку. Я поки не переїхав до Львова, я жодного слова українською не знав, чесно кажучи. І тільки у Львові я вивчав українську мову. Так само тут ніхто не забороняв спілкуватись будь-якою мовою. І тут людей не переламати, тому що вони ж чітко розуміють, що їм брешуть. І брешуть з перших днів от окупації. До речі, пане Сергію, за останній місяць чи збільшилась на Луганщині кількість людей, які навпаки хочуть ще більше поглиблювати свої знання саме в українській мові? Я вам даю гарантію, навіть не 99, а 100%, що коли ми повернемо наші території, то, повірте мені на слово, як керівнику області, який керував 2,5 роки мирною Луганщиною, то людей буде, відсотків, це просто на десятки відсотків буде більше людей, які будуть спілкуватись виключно українською мовою. Виключно. Тому що вони бачать, що таке оцей руський мір, тому що вони бачать, що обстрілюють житлові квартали. Давайте я просто сьогоднішній день вам розповім. Що демілітаризували? Кардіологічне відділення в Северодонецьку, лікарня. Демілітаризація. Туди прильоти просто граду. Житловий будинок, в якому загинула жінка.
Абсолютно. Ну, от п'ятиповерховий будинок, там навіть поруч нічого не було. У нас є відео, фотофіксація, там навіть поруч не було ні танків, ні нічого. І от нещодавно пройшла демілітаризація басейна Садко в Сєвєродонецьку, який ми якраз нещодавно відновили. Він просто чудовий супербасейн, в якому тренували чемпіонів Європи і світу. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ви розповідали про певне посилення супротивника на Луганському і Донецькому напрямку. Скажіть, за рахунок чого, ну якщо це можна казати, так, за рахунок чого вони посилюються? Вони, ну, звідкись там живої сили ще підкинули на ваші напрямки? Чи... Так, перекидають, ну, перше, це все ж таки проводиться чергова хвиля мобілізації. Тобто, звичайних роботяг просто беруть на вулицях або забирають з їх компаній і, ну, і просто їх пакують в військомати, оформлюють за них документи. В них нема великого там вибору, тому що або їх там розстрілюють, кидають на підвали, або вони йдуть воювати проти України. І тому єдиний вибір, який в них залишається, це тільки здаватись в полон одразу, тоді вони будуть жити. Друге, на Дебальцево ешелонами звозять. Я не можу зараз сказати на 100% або чеченців, або там дагестанців, але кавказці звозять просто ешелонами, підвозять техніку десятками, і вони вже підключають тиждень авіацію і скидають бомби по області авіації, і ракети запускають так само. А є інформація про те, скільки людей, можливо, були змушені виїхати на територію або тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської області, або в Росію, тому що, ну, ми ж чули, що є ці коридори, якими начебто вивозять з України. Дивіться, все ж таки ці коридори стосуються ну, більше Маріуполя і міст таких, які потрапили в оточення, певне. В нас оточень, слава Богу, немає. В нас є свіжа окупація, і там, де от окуповані території, там наші військові не обстрілювали цивільні просто населені пункти. Вони просто відійшли, зробили лінію оборони певну, і вона так і залишається. Тому люди як жили в більш-менш спокійно, без обстрілів там в Сватово чи в Старобільську, так там і залишаються. Вони не їдуть до Росії, а нема сенсу просто, куди їм їхати. В них є будинки, і вони, ну, нормально не під обстрілами, тому вони там і залишаються. Все, що стосується підконтрольній території Луганської області, яка підконтрольна України, то ми вивозимо людей з-під обстрілів. Так само іноді люди, ну, дуже-дуже вагаються або не хочуть їхати, але коли вже прильоти, знаєте, як в сусідній під'їзд або в сусідній будинок, то вони вже тоді їдуть. Ну, до речі, ще про ситуацію гуманітарну і, зокрема, ті події, які відбуваються. Ви казали про пожежу, яка була в Луганській області, там, де горіли ліси через обстріли 15 гектарів. Локалізували пожежу, але можете розказати про наслідки цього? І яка небезпека, можливо, чи можна попередити це, я не знаю. Попередити зараз немає такої можливості, тому що ліси якраз горіли там, де, ну, так звана сіра зона, але там обстріли проходять, бойові дії проходять, околиці Кремінної обстрілюють градами, тому виїхати лісникам або працівникам ДСНС і гасити там пожежу немає можливості. Більш того, я вам скажу, що навіть після перемоги доведеться ще років 10-15 розміновувати всю територію, тому що дуже величезна кількість мін та снарядів артилерійських, які не розірвались. Ми вон в Лисичанську прилетіла до нас точка У. Слава Богу, що, ну, як в Росії все відбувається, в них половина всіх набоїв не спрацьовує, тому що там обидві руки ліві, і вони з одного місця і ростуть. Але слава Богу, тому що дійсно, ну, коли воно прилітає і лягає, і просто не розривається, то хоча б немає ніякої шкоди. Я вже казав, я не пам'ятаю,
кому в інтерв'ю, але казав, що я хотів би подякувати Шойгу за те, що вони просто розпілили гроші на армію, а не на навчання і на озброєння їх направляли. Ну, краще буде яхта конфіскована за 600 мільйонів, ніж нові літаки та озброєння.